В продовження теми картини на прополісних полотнах маю ко Дню Пасічника дуже чудові картини на прополісних полотнах, в дуже красивих рамках. Отак це все виглядає. Якщо ви цілий сезон тягали той мед, то зробіть собі подарунок ко Дню Пасічника. Картина на прополісному полотні буде вам на згадку у сезоні 2026. Пишіть на Viber, буду скидати вам фото. Ціна залежить від малюнка. Будете вибирати і робити собі подаруночок ко Дню Пасічника. Все зроблено дуже чудово. Соняшники, вулики, хатинки. Отак все виглядає.